згадати про хороброго захисника, який ніколи не зрадить і захистить вас у будь-якій ситуації. Для цієї ролі ідеально підходить ротвейлер. Він немов Сильвестер Сталлоне у собачому світі. Сильний, відважний пес може служити в армії і поліції, вартувати приватні території і перевозити вантажі. Але цей сміливець не завжди серйозний та зосереджений. Навіть такий мужній велетень вміє бути зворушливим і милим. Ротвейлер дуже сумуватиме, якщо йому приділятимуть мало уваги або й узагалі залишать на самоті.